Ми вдячні Богові за особливу можливість, яку має український народ. Ми можемо молитися вдома, можемо молитися в церкві, а особлива можливість, коли ми разом, об'єднавши, можемо звертатись до нашого Господа. Коли Господь чує молитви народу свого, Він каже в слові своїм, Він дасть особливу відповідь. Дасть здоров'я, дасть благословіння для всієї України. Тому щиро запрошуємо вас на особливий день молитви, Національний день молитви в Україні. І нехай Господь поблагословить кожного, хто прийде молитися до Господа.